Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки, представляють. Знижки на Урулесан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Ця багаторічна пряно-ароматична трав'яниста рослина з родини капустяних вже давно прописалася на городах українців і навіть увійшла у фольклор. Інколи її назва «хрін» фігурує навіть у лайці. Але словосполучення «вінницький хрін» – то лише про смакоту. Ну, тому що він виробляється в Вінниці. Він найкращий просто. От просто на кончик ножика кладеш і на сало намазуєш, все, зразу забуваєш про все. Це чудовий продукт, натуральний продукт, який є символом нашої Вінниці. Завжди до столу його подають. З усім можна їсти, як з м'язком, так і з холодцем. Він росте на найродючіших землях України, на нашому Поділлі. І друге, він за стародавнім рецептом. У мене він на огороді росте. Теж вінницький. Ну, так. Да. У мене був садочок біля хрінзаводу. І в мене дитинство асоціюється з цим запахом хрону. На запах хрону приїхала до центру Вінниці і наша знімальна група, щоб показати, як роблять знамениту на всю Україну приправу. Місцева харчосмакова фабрика культивує цей продукт безупинно вже більше, ніж півстоліття. На цьому підприємстві він вже виробляється, ну скажімо, там 60 з копійками року. На теренах України це дуже популярний продукт. В першу чергу ми його робимо максимально натурально і за тою технологією, яка вона була тоді. Процес виробництва майже не відрізняється від домашнього приготування хрону. Різниця в об'ємах і в дефіциті сировини. Бо в Україні хрін як культура поки що мало цікавить фермерів. Ми беремо у домашніх господарств сировину, насамперед, це регіони Вінниччини, це регіони Хмельниччини, регіони Закарпаття, Чернівців, Чернігова. Із земельної ділянки 100 квадратних метрів можна отримати до 200 кілограмів якісних коренів. При найбільшій ціні 40 гривень за кілограм можна отримати до 8 тисяч гривень із сотки. При вирощуванні хрону у промислових масштабах на 100 гектарах можна виростити до 20 тисяч кілограм готових кореневищ. Але вітчизняні аграрії поки що ігнорують хрін як прибуткову культуру, на відміну від сусідів – Угорщини або Польщі. Наразі культурно майже ніхто не вирощує цю сировину, а ми хочемо започаткувати і стимулювати вирощування, тому що в деяких випадках ми змушені закуповувати сировину із-за кордону. Також зараз ми активно працюємо з фермерами для того, щоб ми культурно почали вирощувати цю сировину на теренах нашої держави. Спеціально для рубрики «Як це зроблено» на фабриці притримали останню партію хрону минулорічного врожаю, щоб ми змогли показати усім цікавим нехитрий процес його переробки. Секрет – якнайменше переробляти. Коренеплоди зберігаються спочатку у сировинному складі, а після перевірки лабораторією потрапляють на виробництво. Першим етапом приготування стає калібрування та очищення продукції. Відібраний хрін ретельно миють. Так само підготовлюють другий неодмінний складник вінницького хрону – буряк. Потім буряк відварюють, очищують та перемелюють. Наступний крок – овочі подрібнюються і змішуються з маринадом. У маринадну зливку входить сіль, цукор, оцет і вода, і на цьому все. Процес змішування дуже важливий, адже відбувається виключно автоматично. Запах хрону дуже сильний, тож до змішувальної машини працівники стараються близько не підходити. Однак розповідають, що з початком роботи на виробництві перестали хворіти застудою і забули про нежить. Корінь хрону можемо прирівняти до кореню імбиру по властивостям, по вітамінам різних груп. Готовий продукт розфасовують у стерильно чисті скляні банки. Машина із застосуванням пари вакуумно закриває кожну банку кришкою. Цікаво, що хрін не потребує додаткової стерилізації чи пастеризації завдяки своїм сильним бактерицидним властивостям. Тож після утворення вакууму під кришкою продукцію відправляють на перевірку. Лише після вердикту лабораторії на кольорові баночки з хроном наклеюють відповідні етикетки і компактно запаковують.
І лише потім пікантний продукт потрапляє до магазинів, а звідти – на святкові і буденні столи українців. Навіть у магазинах він зберігається не довше 2 місяців. Якщо ми говоримо, що це холодильник до плюс 2 градусів, термін 60 діб. Якщо це холодильна полка до плюс 10 градусів, термін 45 діб. Якщо це звичайна полка до плюс 20 градусів, термін придатності 30 діб у даного продукту. Тому що він натуральний, без консервантів, без стабілізаторів і іншої хімії, яка не корисна для нашого населення.